Всіх вітаю. Мир Божий всім вам, дорогі друзі, брати і сестри, всі, хто нас дивиться. Скажу для початку, що велика хвала і подяка нашому Господу за прекрасний час у нашому житті, за те, що ми ще маємо таку можливість сидіти тут на цих стільцях, за те, що ми маємо ще можливість чути, бачити, приходити. Ми маємо можливість щось навчитися, і це, я скажу, ніщо інше, як велика Божа милість і любов до нас, до кожного з нас, до мене, до тебе, до всіх, хто чує ці слова. Я скажу, що Бог є милостивий, і Бог є добрий, і Бог, я скажу, часто з нами робить не по нашим заслугам. Якщо би почав уважити, ставити нас на веса, то, я думаю, ми були б зовсім неправі. Бог був би набагато нас правіший, і лише подяка, і слава, і відданість, і розуміння того, що Бог є добрий до мене, і я його творіння, я думаю, продовжує цей час у нашому житті, дарує ці хвилини, ці минути нашого життя. Зараз я бажаю, щоб ми на коротенький час зупинилися на деяких місцях Слова Божого. Я запрошую всіх нас все забути, запрошую всіх нас прийти в такий стан, щоб бути готовими слухати і роздумовувати над Божим Словом і над своїм життям. І бажаю, щоб сьогодні, у цей час, коли ми будемо говорити, щоб кожен з нас себе відчув так, що є я і є Господь. І не відчував якусь залежність від свого сусіда, який біля нього сидить, від когось іншого, хто мене бачить, але щоб ми задумалися над своїм життям, поставили себе і поставили навпроти себе Слово Боже і самого нашого Господа і почали думати над своїм життям. Бажаю всім нам, тому що часто на протязі тижня не все є такі хвилини, не все є такі минути. І зато я запрошую нас використати цей час і взяти щось для себе, для свого виправлення, для свого зміцнення. Сьогодні бажаю говорити таку тему, яка називається «Чистота». Що таке є чистота? І я скажу, що чистота для початку, вона є дуже важливою. Вона є важливою у нашому житті, вона є як у повсякденному нашому житті, кожного дня є важливою. І також не менш важливою, а ще і більше, і набагато більше є важливою у нашому духовному житті, у нашому персональному житті і ті моменти, які ми переживаємо, де, як я сказав, є я, і є Слово Боже, і є Бог, і більше нема нікого. І тоді, я скажу, є дуже важливою чистота. Тоді є насправді важливою чистота, і я бажаю, щоб кожен з нас сьогодні іменно те, що я сказав, поставив Слово Боже перед собою і побачив себе у дзеркалі. Побачив дзеркало, як Слово Боже, і побачив себе, чи не являюся я в якийсь момент, в якійсь справі, можливо, не зовсім чистою людиною, можливо, не зовсім такою людиною, якою показує і хоче бачити мене Господь. Це я дуже важливо скажу, тому що є такі моменти нашого життя, які люди бачать, які люди оцінюють, які ми можемо показати, які приходить час їх видно. Але є такі моменти нашого життя, є такі, я скажу, кімнати, є такі куточки в нашому серці, в нашому житті, які знаємо лише ми. І тут, у таких моментах, я скажу, дуже важливо бути людиною чистою. Дуже важливо відчувати, можливо, або ту відповідальність, наскільки я повинен бути повністю чистий, наскільки я у кожному моменті свого життя, у кожній частині, у кожному куточкові свого серця повинен бути людиною чистою. Тому що можна щось сховати, можна щось
так, закрити, можна щось прикрити, але я сказав, як я сказав, є Слово Боже, є Господь і є лише я. І якщо інші не бачать, то бачить Бог, то бачить Слово Боже, і це все приводить після до результату. Це все після приводить, можливо, до таких не дуже приємних результатів, які ми можемо в нашому житті після їх пожинати, після зривати їх можемо і з них коштувати. І від нас, я скажу, залежить, чи то буде приємні плоди нашого життя, чи то будуть гіркі плоди нашого життя. Я бажаю всім нам, щоб ми подумали над цим, подумали над собою. Що хочу сказати, що то чистота, я скажу так, вона важлива у нашій праці. Вона важлива кожного дня, де ми зустрічаємося на нашій роботі, з ким ми працюємо, як ми робимо наші справи. В цьому дуже важлива чистота. Я скажу, важлива чистота також у дружбі. Коли є двоє людей або якась група людей, коли вони дружать, коли є церква, це є все дружба, велика дружба, і в цій території нашого життя також дуже важлива чистота. І я скажу, від нас лише залежить, наскільки це буде чисто, наскільки це буде прозоро, наскільки це буде дзеркально і хрустально, і наскільки можуть нас інші люди оцінити. Чистота також не менш важлива, але набагато іще важливіша у нашій голові, скажу так, у наших думках. Чистота, я би сказав, це одна із самих, можливо, проблемних моменту нашого життя. Це, можливо, сама проблема, сфера нашого життя, де те, що є у мене в голові, можу бачити лише я і Бог. І інші люди не можуть бачити то. Інколи в нашій голові можуть пролітати дуже різні думки, дуже багато різних думок може пролітати. І, опять же, я хочу, щоб ми розуміли, що повинен бути фільтр. Повинно бути у наших думках Слово Боже, і лише тоді ті думки, вони будуть чистими, вони будуть відсіяними, вони будуть відсіченими. Є таке слово Ісуса Христа, якщо тебе око твоє, або рука, або нога, або думка якась твоя тебе спокушує, то ти її відсічи. Ти позбався її, ти забудь її, ти відкинь її. Тому що ліпше тобі попасти в Царство Боже, чим бути уверженим в гієну огненну. І це є все наше життя. І я бажаю, щоб ми поступово так, можливо, думали про ці речі, щоб ми думали про ці речі. Я скажу, що в Слові Божому, якщо так почати дивитися різні вірші, різні ситуації Слова Божого, то насправді є дуже-дуже багато різних віршів, є різних настанов, є різних моментів у Слові Божому про чистоту. І вся Біблія, все Слово Боже, воно наповнене чистотою. Воно вказує людині, воно направляє людину до чистоти, до чистих вчинків. І інколи, я думаю, нам потрібно признатися, і інколи потрібно самому собі просто сказати правду, що інколи в моєму житті щось буває нечисто. Інколи в моїх думках щось буває нечисто, і інколи в моїх вчинках, чи в моїх зустрічах, чи в моїй дружбі з кимось буває щось нечисто. Буває щось неприємне, буває щось грязне. І я скажу, коли людина у своєму житті, представимо собі, хтось їде на автомобілі і не чистить скло. Він їде постійно з грязним склом. Він дощ паде, сніг паде, грязь на стеклові, і людина так їде. Це як рано чи пізно ти попадеш в аварію, ти можеш померти, ти можеш багато знайти собі проблем. І щось подібне, я думаю, відбувається в житті людини, коли людина у своєму житті не бачить це, коли людина не задумовується, як я бачу, якою моя є чистота, наскільки я перед собою бачу. І це є дуже важливий такий момент нашого життя. І я хочу просто прочитати декілька віршів, декілька таких уривків із Слова Божого, із Старого Заповіту для початку про чистоту.
щоб ми просто побачили, наскільки взагалі Слово Боже і Бог хотів бачити в людях чисті вчинки. Наскільки Бог хотів бачити в людях чисте серце. І наскільки це для нього важливо. Перший такий момент я хочу пригадати нам, то є книга «Паралепоменон», то є перша книга, я буду читати з першої і з другої, декілька віршів, то є 29 глава із 17 вірша. «Знаю, Боже мой, що ти іспитуєш серце і любиш чистосердечие. Я от чистого серця моєго жертвував все сіє, і нині віжу я, що і народ твой здесь находящийся з радостю жертвує тебе. Господи Боже Авраама, Ісаака і Якова, отцов наших, сохрани сіє навек, сіє розположення мислей серця народа твоєго і направ серце їх к тебе». Це один такий момент, коли Соломон строїв храм, коли Соломон строїв Божий дом, і він говорить, що хоче Бог у такій ситуації від людини, коли людина щось йому віддає, коли людина щось робить для свого Господа. Дивіться, Соломон говорить, каже, знаю Боже. Соломон знав, що від нього хоче Бог. Я думаю, сьогодні ми також знаємо, що хоче Бог. Я думаю, сьогодні ми також багато чого вже, ми як віруючі люди, християни, дуже много вчимося, кажу, суботу читаємо Слово Боже, і думаю, багато чого знаємо, як нам потрібно чинити, як потрібно в різних ситуаціях поводити себе. І дивіться, ще раз прочитаю цей, на що хочу дати акцент, дивіться. «Знаю, Боже мой, що ти іспитуєш серце і любиш чистосердечие». Бог бачить моє серце, Бог бачить ваше серце, і Бог часто нас випробовує. Бог іспитує наше серце, і Бог каже, я люблю чистосердечі, я люблю, коли твоє серце, людино, є чисте. І тепер, я думаю, питання для кожного з нас, щоб ми поставили собі питання, кожен і відповіли на нього, наскільки сьогодні, от в цей час моє серце є чисте перед Богом. Я думаю, якщо ми бачимо якісь нечисті такі куточки в нашому серці або якісь частини, це не є проблема. Це потрібно вирішувати, це потрібно цього позбавлятися. Проблема є вже тоді, коли людина не бачить. І люди ті, дивіться, які жертвували, це було, я думаю, щось прекрасне в їхньому житті. Вони мали з того щастя, і радість і благословіння. І каже, Соломон бачив їх, цих людей, і каже, «Сохрани сії навек, ето розположення мислей народа твоєго, і направ серце їх к тебе». Представляєте собі, наскільки, можливо, я скажу, для нас сьогодні подібна справа є в деякій мірі досить простою, щось віддавати нашому Богу, і ми часто все зводимо до грошей, часто зводимо все, там є в нас збор, раз у місяць приніс там якусь частку свого майна, своїх грошей, віддав і все. Але дивіться, наскільки Соломон радів з того, який був підход у цих людей. Як люди жертвували на Божу справу, як люди віддавали, я скажу, своє серце. Тут замітьмо, сказано не про те, що вони давали, а сказано про їхнє серце. Сказано, наскільки то серце, з яким вони приходили перед лице Боже, то, що вони віддавали, наскільки воно було чистим, наскільки воно було прозорим, і нічого не було, щось скритого, щось потаємного, щось нечесного, щось десь там прихованого. Все було зовсім відкрито, і Бог це любить. Бог це любить, і я скажу, у великій мірі успіх і благословіння народа Божого під час Соломона було за це. Тому що вони мали чисте серце. Тому що їхнє серце було чистим, і нічого не було щось такого схованого, щось заглаженого якоїсь грязі. Це один момент, і ще один момент я би хотів згадати, то є також з другої книги «Паралепоменон». То буде в нас 19 глава
з 9-го вірша. Це відбувалося вже, як був храм збудований, це вже відбувалося, коли були судді в народі, які судили народ. І також була досить важлива така ситуація, щоб ті люди, які судили народ, які вели народ, вони були чесними людьми, вони були чистими людьми. Вони не були людьми, скажімо, зап'ятнаними якимись поганими вчинками, якимись несправедливими вчинками. І дивіться, сказані такі слова, 19 глава, 9 вірш. «І дав Йосифат дав їм повеління, говоря, так дійствуйте в страхі Господнім, з верністю і з чистим серцем». У любій справі, я скажу, в якій ми кожного дня зустрічаємося, з якою ми приходимо в цей дім, з якою ми, про яку ми говоримо, важливо мати серце чисте, важливо мати Божий страх, важливо бути людиною вірною. І це, я хочу, щоб ми не думали про когось, можливо, не оцінювали когось, але оцінювали себе, оцінювали своє життя. І тому, я думаю, чистота є дуже важливою. Дуже багато є ще віршів, ну я просто їх всі не можу перечитати. Я думаю, якщо хтось хоче більш детально для себе це зрозуміти, можете ще багато різних віршів прочитати, подібних віршів. І один іще момент хочу прочитати, то вже Ісус Христос говорив таку притчу. Євангелія від Матфія, 15 глава, 18-й, 20-й вірш. Вибачаюся, Євангелія Луки, 8 глава, 15-й вірш. Трошки наперед забіг. Всі ми пам'ятаємо ту притчу Ісуса Христа про сіяча, який сіяв одно зерно в різну землю. І тут є сказана така, 15-м віршом, досить цікава фраза, «А упавши є в добрую землю ето те, котре услышав слово, хранят його в добром і чистом серце, і приносят плод в терпенні». Сказав ето, он возгласив, хто імеє уші слышать, де слышать. Ісус Христос, коли говорив цю притчу, Він говорив про сіяча і говорив про різних людей, до яких попадає Боже Слово. І ми також, я скажу, у частці тих людей, до яких попадає Боже Слово, які слухають Боже Слово, які вчаться. І дивіться, добра земля і добре серце – то є чисте серце. Написано так, «Храніть його в добром і чистом серце». Це є, я скажу, лише така коротенька фраза Ісуса Христа, але я думаю, всім нам стоїть завтра, коли ми будемо щось робити, або післязавтра, або у подальшому нашому житті, її дуже добре пам'ятати. І пам'ятати, хто ми є, і пам'ятати, чим ми повинні займатися, і яке світло ми несемо в цьому світі. І я так, коли думав про ці речі, то скажу ще таке, що стоїть таке питання, а чого для Господа то так важливо? То важливо для нас, я скажу, то важливо в моєму житті, коли я буду в чомусь несправедливою людиною, нечистою людиною, буду щось приховувати, мені від того буде погано. Але чого то так важливо для Бога? Чому Бог дуже на цьому ставив акцент? Чому Бог дуже ставив акцент на наше серце, на чистоту нашого серця, на наші думки? Є такий вірш один, який також говорив Ісус Христос у Нагірній проповіді, то є Євангелія від Матфія, то, що я перед цим хотів читати, 15 глава. «Ісходящі із уст, із серця ісходить, сіє оскверняє чоловіка».
Ибо из сердца исходят злые помыслы, убийства, прелюбодеяния, кражи, лжесвидетельства, хуления. Это оскверняет человека. А есть неумытыми руками не оскверняет человека. Дуже такий популярний вірш, і всі його знають, але я хочу просто зробити акцент на тому, що часто людина і ті люди, до яких говорив Ісус ці слова, вони дуже переживали за зовнішню їхню чистоту. Наскільки вони зовні будуть красивими, чистими, наскільки вони будуть, можливо, незап'ятненими, наскільки про них будуть добре говорити інші люди. І вони забули щось саме важливе, що важливе для Господа, що бачить також Бог, що від Бога не можна сховати. І дивіться, із серця ісходять, і сіє оскверняють чоловіка. Я хочу сказати, що якщо ми хочемо бути людьми чистими, якщо нас посіщають такі думки, що щось, у чомусь я не чистий, то потрібно, я скажу, боротися, потрібно перемагати це, потрібно відкидувати це у своєму житті, тому що це нас оскверняє, це нас зап'ятнує, це робить нас недієздатними, це робить нас, я скажу, грязними. І часто, можливо, воно смішно виглядає, можливо, людина, часто буває так, що людині хтось інший в чомусь винуватий, можливо, хтось інших людей у чомусь звинувачує, а я думаю, що потрібно іскати проблему завжди в собі, наскільки я є чистою людиною, наскільки я є відкритою людиною, наскільки я є справедливою людиною. Тому що ці речі, дивіться, вони ісходять із серця. Ісус Христос тут сказав багато таких для нас великих і кричащих гріхів, які людина може зробити, але та ж сама чиста дружба і ті ж самі чисті відносини в сім'ї один з одним у нас, вони починаються із нашого серця. Вони починаються із того, наскільки є чистим і вимитеним, і ухоженим наш внутрішній стан, наскільки ми багато і багато трудимося над тим, щоб наше серце було чистим, щоб наші думки були чистими. Я можу сказати, що часто я так дивлюся на своє життя, і ми дуже багато трудимося, і я так дуже багато тружуся, аби щось мати, і щось із цієї сторони, з цього середовища, в якому людина проживає. Багато людина трудиться, багато прикладає зусиль, але можна так само побачити, що наскільки часто мало ми прикладаємо зусиль для того, щоб трудитися над своїм духовним станом. Щоб трудитися над тим, щоб кожна частичка моєго серця, моїх думок, вона була чистою. Вона не була грязною, вона не була зап'ятнаною. І це, я скажу, є наше переживання і наше життя із нашим Богом і один з одним. Один ще такий важливий момент, щоб ми зрозуміли, чому важлива для Господа, для Бога наша чистота. Я зрозумів, що є такі слова, записані у Новому Заповіті. Апостол Павел дуже багато писав про ці речі євреям. І в посланні до євреїв прочитаю два такі фрагменти. Перший фрагмент з 10 глави, 22 вірш. Вибачаю, з 19 по 22. «І так, братія мої, імея дерзновенням, входіть в освятилище посредством крові Ісуса Христа, путем новим і живим, котрий Он вновь открыл нам через завесу, то есть плоть свою, и имея великого священника над Домом Божиим, да приступаем с искренним сердцем, с полною верою, корплением очистив сердца от порочной совести и умыв тело водою чистою». Чому? Питання, чому нам потрібно дуже-дуже нам самим переживати про нашу чистоту? Чому нам потрібно багато прикладати зусиль і, я скажу, не дрімати, а думати про нашу чистоту? Аналізувати свою чистоту, аналізувати своє серце, свої думки, свої вчинки, може свою поведінку,
де я як повівся, де я як сьогодні поводжуся. Чому це так важливо? Це важливо для нас і для нашого Господа. А я скажу тому, що ми є люди, які є не свої, які є викуплені кров'ю і жертвою Ісуса Христа. Ми є ті люди, яких Господь викупив, яких Господь очистив, яким Господь дав нове життя. І сьогодні я бажаю, щоб ми це іще раз у своєму житті зрозуміли і задумалися над цим. І ще один фрагмент, то є з 9 глави, 13 і 14 вірш. «Ібо єслі кров тільців і козлов і пепель тіліц через окроплення освящает оскверненных, дабы чисто было тело, то коль ми паче кров Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу живому и истинному». Є один, для нас є один унікальний і дієвий метод, як провірити себе, як очистити себе. Як зрозуміти це і укусити цей великий Божий дар. І дивіться, ми є люди, які повинні бути чистими. І я скажу, якщо сьогодні щось я пропускаю у своєму житті, якщо в чомусь я маю якісь проступки, якщо я падаюсь, я лише цим самим роблю себе грязним. Я лише цим самим зап'ятнюю себе. Я лише цим самим причиняю собі вред. Тому що Господь Ісус Христос очистив мене. Господь Ісус Христос дав мені нове життя. Господь дав мені нове серце. І сьогодні для нас, людей християн, для нас, людей віруючих, які знають Слово Боже, які знають, хто є такий для нас Ісус Христос і що Він зробив, я скажу, набагато сильніше і потрібно набагато більше прикладати зусиль для того, щоб просто аналізувати себе. Для того, щоб просто, можливо, пропускати через фільтр Слова Божого, можливо, кожне своє слово, можливо, якийсь вчинок, можливо, якусь свою дію неправильну. Тому що цим самим ми робимо себе зап'ятнаними. Цим самим, і я скажу, це є важливо для Бога. І це є цінно для Бога. І Бог, дивіться, тут виникає велика наша залежність від Бога. Тут виникає наша, і в той же самий повинна бути і вдячність, і залежність. Ми є залежні від нашого Бога. І Бог очистив нас. І я бажаю, щоб у нашому житті постійно, кожного дня, ми нічого просто так не пропускали. Ми нічого не замазували, ми нічого не прикривали, тому що це приводить нас до великих і великих конфліктів у нашому житті. Це може зробити проблему у нас в церкві, це може зробити проблему в сім'ї, це може зробити проблему на роботі, це в дружбі робить часто проблеми, коли людина є нечесною, коли людина є нечистою у своїх вчинках, коли хтось від когось щось приховує, коли хтось когось обманює, коли хтось когось принижує, коли хтось когось угнітає, коли хтось, можливо, знущається з когось. І це все приводить до проблем у нашому житті. І цим самим ми так само причиняємо біль нашому Богу. Богові так само неприємно дивитися на нас, коли щось у нашому житті є подібне. Я бажаю, щоб ми брали приклад із Слова Божого. Ми аналізували своє життя, і я лише так коротенько ще хочу просто пригадати нам. Ми вивчали недавно таку історію про Ананію і Сапфіру. Пам'ятаєте? Просто невелика така нечесність, просто невелика нечистота із їхнього боку, вона привела до трагічних наслідків їхнього життя. А я інколи думаю над собою, думаю, а можливо, у мене набагато більше є таких куточків прихованих. Можливо, у мене є набагато більше таких чорних п'ятин у моєму серці. У них була одна. І вони вже закінчили дуже печально своє життя. І один із таких прикладів, якщо пам'ятаєте, я думаю, всі ми знаємо ту історію, і діти, приклад Давида. Всі ми пам'ятаємо Псалом 50.
І дивіться, після того, як Давид зробив гріх, після того, як він зап'ятнав себе, свій розум, своє серце, то він дуже багато молився, він дуже багато просив Бога і просив, дивіться, просив серце чисте. Просив, щоб Бог очистив його серце. І я бажаю, щоб у нашому житті ми аналізували себе, ми провіряли себе, ми не пропускали якісь такі ситуації, можливо, один з одним, відкладали їх, прикривали їх, але навпаки. Щоб наше слово було «да-да», «нєт-нєт», а що написано є сверх того, то є від лукавого. Я бажаю всім нам, братам і сестрам, які є тут в нас в церкві, хто нас, можливо, дивиться, щоб ми були людьми чесними, чистими, відкритими, щоб не приховували щось, щоб не таїли, щоб ті гріхи, можливо, з якими ми боремося, ми їх перемагали. Щоб ті неправди, ті нечистоти, які часто попадають у наші думки, у наше серце, у наші вчинки, ми їх перемагали і позбувалися їх. Тому що є багато прикладів у Слові Божому, і Бог, я скажу, бореться за кожного з нас, Бог переживає за кожного з нас, лише потрібна наша воля на це. Я бажаю всім нам багато Божих благословінь, бажаю всім нам миру, бажаю всім нам добрих відносин, бажаю всім нам чистого серця в той момент, коли ми дивимося Слово Боже. Амінь.